на ще один поєдинок, якому зустрічаються футболісти. Тепер вже КМВ з гравцями і Жбором. Феніксу, перепрошую, так, Фенікс у зелених кольорах, є Фенікс номінальними гостями. А гравці КМВ номінальні господарі сьогодні. Ну і відповідно у нас ось такий от поєдинок ми з вами спостерігаємо. КМВ у синіх кольорах з такими номерами сьогодні і грають. Денис Сиродовський, 9 номер. Ігор Бондарчук, 7. Капітан команди сьогодні. Дмитро Дворецький, 10. Дмитро Дубина, без номера. Дмитро Лесняк, 20. Сергій Укорешко, без номеру. Роман Онищенко, 19. Вадим Поляков, 1 номер. Святослав Пташкін, 2. Євген Точковий, 13. Євген Якувенко, 6. Павло Янко під 14 номером, відповідно, грає за команду КМВ. Фенікс. Нас з такими номерами сьогодні приїхали. Вадим Карпенко, 88. Назарій Кире, 22. Максим Корнійчук, 21. Сергій Криворулько грає під третім номером. Олександр Маркін, 27. Голкіпер. Ярослав Рудько, 18. Олексій Самойленко, 69. Олег Сорота, 4. Микола Сорока під четвертим. Олег Сорота. І Павло Тобола під 33-м, відповідно, грає за команду Фенікс. Мандарчук може з лівої пробити зараз. Ні, вирішив назад віддати на Родовського. І Родовський через центр. Можна і прострілити, так, прострілює від воріт у цьому епізоді. Фенікс. З м'ячем футболісти непогано створюють моменти. Можна забити зараз. Удар не забуває гравець Фенікса у цьому епізоді. Поляков віддає зараз передачу на партнера. Точковий. Втрачає м'яч гравець КМВ і можна зараз пробити, пробуває. Так, 21 номер Максим Корнійчук. Родовський, Родовський б'є! Не з першої спроби, але голкіпер все ж таки забирає м'яч до рук. КМВ шукає свої епізоди, футболісти КМВ, ось момент може виникнути, і Родовський.
Фол сбоку гравців Феніксу. Фенікс. Моменту Феніксу і фол з боку Родовського. Один-один за фолами в нашому поєдинку. Удари забиває у цьому епізоді зараз. Гравець КМВ все ж таки Святослав Пташкін. Пташнік іде на Родовського. Той обігрується зараз з Онищенко. Онищенко за Родовським. І бачимо, така четвірка забігає на цю передачу партнера. І у нас зараз від воріт буде удар. Удар, добування немає. Зараз Фенікс шукає свої епізоди. Фенікс, удар! Забиває зараз у цьому епізоді гравець Феніксу. Саме 21 номер. Максим Корнійчук. Один-один. Фол з боку гравці тепер Феніксу. Шукають ось біля чужих ворот свої епізоди футболісти Фенікса. Сирота тут пробував і зараз Поляков. Вкидає Поляков на Родовського.
КМВ в стійку вручає. Зараз добування. Немає голу. Є. Чи продовжується момент? І тут буде зараз дивитись ВАР. Отже, у нас така ситуація. Зараз реалізує дабл-пенальті.
гравець КМВ Денис Радовський, роблячи рахунок 2-1. І червону картку отримує одразу, прямо червону, гравець Феніксу, 22-й номер. Назарій Кире отримує червону картку. Ну і Назарій Кире за те, що зіграв рукою, ось таке саме трактування епізоду було. Ну і поки 2-1 в нашому матчі. КМВ виграє. І що, можна третій? Ні, третього немає. На 16-й хвилині могли третій гол забивати. Радовський йде в центр. Можна спробувати навіть пробити. Ні, є фол. Тут не видно, а там фол. Все ж таки. Радовський біля м'яча, пробуває Радовський. І тут фол вже з боку гравців саме КМВ. Каш передача від Полякова була, і тут не забуває зараз його партнера. І відповідь тепер від Феніксу, можна прострілювати, простріл! Не забуває, Поляков робить сейв. Дев'ятнадцята хвилина, Фенікс тисне, Фенікс намагається. І тут все ж таки в руку влучає цей момент. І... Три-три за фолами. Буває зараз, навіть отак, отаким чином вирішив Самойленко перекинути і голкіпера, і стінку. Непогано, дуже креативно було. За хвилину до кінця першого тайму. Момент проходить зараз у цьому епізоді. Добування, немає голу.
4. Що ж, друзі, другий тайм між командами КМВ та Фенікс розпочата. Рахунок після першої половини у нас доволі неприємний для гравців саме Феніксу. 2-1. Так, 2-1 по грі десь видавалось, що більше насправді. Але бачимо два голи. Лише забили футболісти Феніксу. І то у нас бачимо один реалізований дабл-пенальті був. За червону картку і за гру рукою від гравця Фенікса. Червона картка так само була отримана, так, 22-м номером. І, в принципі, Фенікс, враховуючи, що грав дуже активно,
враховуючи Фенікс, що і намагався забити, так, футболісту Феніксу у першому таймі. В принципі, у нас рахунок для гравців Феніксу не такий ще й великий. Зараз Бондарчук буде шукати з моменти, непогано ось можна спробувати розвернутися. Радовський дуже активний сьогодні, 9 номер. Дуже активно намагається гравець, і тут фол. Тепер вже другий раз уже у Бондарчука рука, десь не щастить сьогодні 7 номеру. Бондарчук віддає зараз на партнера. Відкривається 7 номер. Там підхоплює не він, а ось це був 14 номер, так? Гравець Феніксу Павло Янко. І саме Янко був близьким, щоб загострити ситуацію. Залишається поки четвірка. Ось Янко, Бондарчук, Іродовський. Ну, я так розумію, це Окрешко. Окрешко, що тут? Просто неймовірно. Не реалізовує зараз цей момент футболіст КМВ. Ну от, будь ласка, десь футбольний бог вирішив ситуацію по-своєму. Фенікс шукає цей момент. Фенікс. Один-один. Поки в нас за фолами. І саме від гравця Фенікса виходить м'яч. Бондарчук. Радовський. Залишається без м'яча, і тепер Фенікс будуть свою атаку. У них ще є шанси, є можливості, щоб забити у футболістів саме Феніксу. Цей нереалізований пенальті може перевернути всю гру. Фенікс пробуває у цьому епізоді 69 номера Олексій Самойленко. Це був, і саме Самойленко з правого флангу хотів відзначитись. Ну що ж, поки немає забитого гола. Родовський. Момент добування, і все ж таки забивають гравці КМВ в нашому матчі, і цей раз реалізують свій шанс Павло Янко.
КМВ шукають епізоди. Ось зараз футболісти КМВ. Можна самому пройти. Зараз прострілює. Равець, а там ніхто. Навіть не те, що не замкнув цю передачу, не дістав цей м'яч. Отже, друзі, Олексій Самойленко отримує жовту картку. Не хотів зіграти рукою, так, Самойленко, але все ж таки м'яч влучив йому. І, в принципі, другий фол заробили футболісти Феніксу. Тут фол вже від гравця Феніксу. Третій фол у гравців саме Феніксу. Четвертий фол вже у футболістів Феніксу. Зараз штрафний удар будуть виконувати зараз гравці саме КМВ. Ярдовський вдає передачу. Родовський дуже просто, дуже, так знаєте, спокійно підіймає руки до гори, забуває зараз дев'ятий номер. Денис Родовський робить дубль на 32-й хвилині поєдинку. І знову Родовський, тепер вже хет-трик. П'ятий фол заробили футболісти Феніксу, програючи вже з рахунком 5-1. Шостий м'яч. Віддає передачу Родовський, забуває найщасливіший 13-й номер Євген Точковий. Ну що ж,
Оце так у нас матч непоганий. Тримали Фенікс, рахунок намагались якось забити, але зрештою в останню мить трохи поплили. І треба віддати належне. Так, КМВ, вони не зупинились, вони все ж витримали цей натиск і забили так само свої голи. Точковий, не точна передача, там дістану, дістав голкіпер цей м'яч. Тубола зараз втрачає м'яч і можна зараз і Родовському. Класно віддати передачу, забивати треба, ні. Немає голу добування, з п'ятої намагається вже забити. І тут немає голу. Скільки ще моментів просто. Що ж, продовжується поєдинок. 5 хвилин. Саме стільки нас залишається до кінця. Другий фол заробили футболісти. Тепер вже КМВ. Радовський, Бондарчук, непогано. Жовту картку зараз Бондарчук отримає. КМВ може забити ще один такий робить. Зараз гравець КМВ, 13 номер, івенточковий дубль для нього. І загалом вже сьомий м'яч на 38-й хвилині забиває івенточковий. Ну що ж, 7-1. Нашому поєдинку.
Сачковий відкривається зараз під цю передачу. Що ж, зараз Фенікс може відквитати один м'яч, ні, хоча б ще один, точніше, другий, але, в принципі, Поляков сьогодні більш-менш стоїть надійно. У цьому поєдинку так пропустив один гол, дуже безглуздий, насправді, м'яч пропустив Поляков, але, в принципі, цей матч відстояв на 5% 90, так, більш-менш надійно, пропустивши тільки один гол. Враховуючи цей рахунок, його команда сьогодні зіграла дуже класно. Поляков. Можна зараз перекидувати голкіпера, ні, бачимо. Що ж, останні 30 секунд у нас до кінця поєдинку. Удар забиває, все ж таки тепер вже і інший гравець КМВ, другий номер, Святослав Пташкін, Пташнік. Все, друзі, з рахунком 8-1 у нас закінчиться поєдинок.